Йшло наше звичайне життя. Ми кохали, раділи й сумували. Ми працювали, співали, ростили наших діточок. Доки інші люди не вирішили, що вони мають право зруйнувати наше життя. Прийшла війна. Наші домівки зруйнували. Наші мрії вкрали. Нашу правду не чують. Планета така невелика. Від війни страждають не тільки в одній частині. Від війни потерпає більшість людей. Цей біль стосується всіх. Війна – це смерть. Війна – це жах. Війна – це біль. Війна – це безвихідь.